Всім привіт! Презентую вам лот. Це рушники бренду Livarno Home та Miomare. Ось подивіться, є такі рушнички бренду Miomare розміру 70 на 140 см. Такого розміру в лоті буде 9 одиниць. З такого ще Livarno Home. Такі ще є, різних кольорів. А також є розмір 50 на 100 сантиметрів. Матеріал 100% бавовна, дуже приємний на дотик. Такого є ще відтінку. Всього в лоті буде 11 штук. Вартість лоту 1530 гривень. А собівартість однієї одиниці одного рушника всього 139 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую, заробляємо разом!